Ці книги абсолютно на різну тематику, утім усіх їх об'єднує переможний український світогляд та дух. Днями відбулася довгоочікувана презентація видавництва «Марко Бук», під час якого його засновник Марко Мельник представив не лише новинки книг, а й познайомив читачів з їх авторами, які радо поділилися своїм досвідом та знаннями. Сьогодні Марко Мельник представляє своє видавництво і запросив нас, авторів свого видавництва, щоб ми допомогли йому розказати про цю славну українську інституцію, яка вже видала понад 150 українських книжок і переважно про визвольну боротьбу нашого народу. Я представляю свої книжки «Семен Неживий, лицар Холодного Яру». Це історія Коліївщини, тобто я займаюся професійно дослідженням саме цього періоду української історії. Також я представляю сьогодні книжку, це перша моя книжка, яка вийшла в видавництві «Марко Бук», це «Коліївщина. Право на повстання». І вона представляє наукові статті, які присвячені цьому національно-визвольному повстанню, які оспівані Тарасом Григоровичем Шевченком і про яке ще українці насправді дуже мало знають. Читачі мали змогу не лише поспілкуватися з авторами книг, а й отримати від них автограф. Відкрив для себе націоналістичну літературу, яка дуже змінила мої погляди на життя, дуже підкріпила їх. Маю «Ісламську державу», «Біохакінг», дуже багато книг вже прочитав. «Самостійну Україну» Міхновського, дуже крута література і раджу. Під час презентації Марко Мельник представив новий проект «30 війн із заклятим сусідом». Основний акцент нашої діяльності зараз саме на те, щоб ми допомагали книжками піднімати бойовий дух нашого війська. У нас є такий чудовий проект, який ми вже презентували разом з 93-ю бригадою «Холодний Яр». Маленька кишенькова книжечка, кольорова, з QR-кодами, з відео про те, як ми з росіянами воювали останні кілька сотень років, і про те, що більше половини воїн з ними ми все-таки виграли. Це 30 війн із заклятим сусідом. Зараз ми фандрейзимо, збираємо кошти на те, щоб передати безкоштовно 10 тисяч примірників цієї книжки у воюючі саме підрозділи. Запрошую всіх долучатися до цієї ініціативи. У видавництві «Марко Бук» кажуть, кількість їх читачів постійно зростає. І це важливо, адже саме завдяки таким книгам і формується новий переможний світогляд українського суспільства.